Минулого тижня в Зміївській райдержадміністрації під головуванням керівника району Віталія Кошеленка відбулось засідання колегії. На порядку денному два питання – про стан проведення осіннього комплексу робіт, підготовку до його завершення та про підсумки оздоровлення дітей влітку 2016 року. Віталій Власов, начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації, доповідаючи про попередні підсумки завершення осіннього комплексу сільськогосподарських робіт аграріїв Зміївського району, підкреслив, що у цьому році усі господарства району завершують комплекс осінньополівих робіт з відносно добрими показниками. Тож і професійне свято відзначати готові з достойними результатами. Підходить до завершення осінній комплекс сільськогосподарських робіт в аграрії району. На теперішній час ще не завершення збирання соняшника фермерського господарського лаврика, то ВС «Благодатний», ПП «Фірма Пришипська», соїв. Також не завершено збирання фермерського господарства лави. Кукурудзи на зерно майже в усіх господарствах, більшості господарств агропромислового комплексу також не завершено збирання. Загальна площа посіву сільськогосподарських культур поточному році по сільськогосподарських підприємствах району склала 39,3 тисяч гектар, що на 1,6 тисяч гектар більше минулого року. Отримано валовий збір зернових по сільськогосподарських підприємствах 61,1 тисяч тонн, це без кукурудзи. Урожайність становить зернових по району без кукурудзи 37,9 центнерів гектара, що більше минулого року на 3,2 центнера гектара. Ранніх зернових урожайність склала 40,7 центнерів гектара, що на 4,4 центнера гектара більше минулого року. У 2016 році фермерське господарство «Лаврика» було реалізовано до ПАТ «Аграрний фонд» Харківської області пшениці 1100 тонн. Це 3-го класу 525,7 тонн, 5-го класу 574,3 тонн. На теперішній час валовий збір кукурудзи на зерно по сільськогосподарським підприємствам становить 33,9 тисяч тонн. Урожайність на сьогоднішній день по району складає 61,9 тисяч. Центнера з гектара. На сьогоднішній день по сільськогосподарським підприємствам скошено цієї культури на 70% від посіяних площ. Найкращих показників по урожайності зернових в розрізі культур досягли по озимій пшениці. Це фермерське господарство «Дельта» 61,1 центнера з гектара, агрофірма імені Гагаріна 58,1, ПП «Алекс» 55, ДП «Іскра» 54,1, фермерське господарство «Лаврика» 54. По району отримано по цій культурі урожайність 42,6 центнерів з гектара. По зимовому ячменю отримала найвищу урожайність – це фермерське господарство «Полька» 65,9 центнерів з гектара. По ярому ячменю найвищу урожайність отримано фермерському господарству «Пальваля» 47 центнерів, агрофірмі імені Гагаріна 37,6. Фермерському господарстві «Строго» 36. По району отримано по цій культурі 30 центнерів з гектара. По зимовому житлу найвищу урожайність отримана в агрофірмі імені Гагаріна, це 41 центнер з гектара. По району по цій культурі отримано 34,7 центнерів. По кукурудзі над зерно. На сьогоднішній день найвищу урожайність отримана в фермерському господарстві «Пальваля», це 93 центнерів з гектара. Фермерському господарстві «Зміївське» 90 центнерів. Фермерське господарство «Лаврика» 79,8 центнерів з гектара. ТОВА ПК «Україна» 75,4. Строгова 75. По району отримано по цій культурі на сьогоднішній день 61,7 центнерів з гектара. По гречці. Найвищу урожайність отримано по фермерському господарству «Полька», «Альянс», «Іскра». Це по 10 центнерів з гектара. Також 10 центнерів з гектара склала урожайність по району. По просу. Найвищу урожайність отримана в фермерському господарстві «Зміївське» 30 центнерів з гектара. «Гініївське» 20 центнерів з гектара. По сої. Найвищу урожайність отримана в фермерському господарстві «Колос». Це 33 центнерів з гектара. «Строгова» 22, «Пальваля» 20. По району отримано по цій культурі 16,6 центнерів з гектара. На сьогоднішній день соняшника валового виробництва склала 27,2 тисяч тонн. Урожайність по району становить 27,8 центнерів з гектара. На високому рівні урожайність досягли це в ТОВА «Агрофірма»
оптового ПК Украина 45,8. В фермерском господарстве Ревик 43, в фермерском господарстве Полька 40 центнеров, Зміївське 40 центнеров. Але, на жаль, низька врожайність в господарствах залишилась. Це в фермерському господарстві Калина 10,5, в фермерському господарстві Дініївське 11,9, Товагра Традиція 14,6. В поточному році цукрових буряків зібрано 13,5 тисяч тонн з площі 378 гектар. Урожайність склала це 349 центнерів з гектара по цій культурі. Це отримано по фермерському господарству Строгова, це єдине господарство, яке займається вирощуванням цукрових буряків. Так, вирощування овочів закритого типу, закритого ґрунту займається лише одне спеціалізоване господарство. Це ПАТ ТМ «Зміївська овочева фабрика», яка отримала з кожного квадратного метра урожайність по 25 кг. І валовий збір овочів у господарстві склав 3,2 тисячі тонн. Також в цьому році фермерським господарством «Полька» вирощувались такі нетрадиційні для району культури, але це культури експортні. Це такі культури, як коріандр, льона лінний, гірчиця. Агропромисловим комплексом району закладені основи врожаю 2017 року. Посіяно зимих на площі 12,4 тисяч, що становить 115% до прогнозованих площ. Посіви зимних культур проведені на 51% площ насінням супереліти, еліти та першої репродукції. Із них посіяна азима і пшениці – це 11,3 тисяч га, азима жита – 0,1 тисяч га, азима ячменю – 0,8 тисяч га та азимих на зелений корм – 0,2 тисяч га. Оранка зябу на теперішній час проведена на 82% від запланованої площі. Для виконання виробничої програми 2017 року сільгоспвиробниками району засипано насіння ярих зернових культур. Це 521,3 тонн, що становить 86% до потреб. Нагадую вам, шановні керівники сільгоспідприємств, що вам необхідно перевіряти насіння ярих сільськогосподарських культур щодо якості посівного матеріалу в інспекції сільського господарства Харківської області. По тваринництву. Станом на 1 листопада 2016 року в сільгоспформуваннях району налічувалось 3193 голови великої рогатої і худоби, що більше на 57 голів рівня минулого року. В тому числі корів 1078 голів, що більше на 75 голів. Свиней 442 голови, птиці усіх видів 12,7 тисяч голів, овець 104 голови. Але є господарство, де скоротилось поголів'я великої рогатої худоби у порівнянні з минулим роком. Це по прах червоної велетні на 37 голів, фермерському господарстві Дельті, Дельта на 19 голів. За 10 місяців поточного року було отримано уплоду великої рогатої худоби 1454 голови, більше минулого року на 137 голів, в тому числі на стокарів 97 голів. На високому рівні поставлена роботу по відтворенню стада того агрофірмі «Гаваріна», де отримано на стокарів 122 голови. Виробництво м'яса за 10 місяців склало 269 тонн. За 10 місяців поточного року також було вироблено молока по сільгоспідприємствам, це 5413,5 тонн, але це менше на 324 тонни до рівня минулого року. В порівнянні з минулим роком зменшилось виробництво молока, це прах червоної вилети на 436 тонн та фермерському господарстві Дельта на 14 тонн. У 2016 році вироблено 760 тисяч штук яєць, що більше минулого року на 42,7 тисяч, що відповідно на куплену сушку 120 яєць. Продуктивність згільної черети за 10 місяців склала 5397 кг. Більше минулого року на 319 кг. Найвищою водою на корову досягли товара фірми імені Гагаріна 6304 кг. Найменшого фермерського господарства Дельта 2695 кг. Треба відмітити, що товара фірми імені Гагаріна кожного року оновлюється техніка для заготівлі кормів, вживаються новітні технології. По механізації. В цьому році, незважаючи на недостатню кількість власних коштів, сільськогосподарські підприємства району доклали належних зусиль для підготовки машино-тракторного парку до роботи в період проведення осінньо.
оборонного комплекса «Воробей». В цілому готовність техніки складала 96-98%. Своєчасно та якісно проводили ремонтні роботи такі господарства району, як Строгова, Україна, Гагаріна, Альянс, Солові та інші. За 10 місяців поточного року на придбання сільськогосподарської техніки та обладнання витрачено було 103,4 мільйона гривень. Тракторний парк господарств району оновився високопродуктивними тракторами відомих фірм, як John Deere Білорусь, New Holland, Харківського тракторного заводу, FEN 936, це в кількості 16 одиниць. Також було придбано 9 високопродуктивних землезбиральних комбайнів іноземного виробництва та цілий ряд ґрунтообробної техніки. Найкраще спрацювали у цьому напрямку такі господарства, як Дельта, Зміївське, Строгова, Полька, Альянс, Гагаріна, Ревік, Пальвер, Солові та інші. Середньомісячна зарплата працівників АПК за 10 місяців 2016 року по господарствах склала 3142 гривні, що на 15,1% більше минулого року. Найбільша середньомісячна зарплата в господарствах – це фермерське господарство «Полька» – 4,191, «Червоний Велетень» – 4,099, «Мінська овочна фабрика» – 3,814 гривень, «ДП «Іскра» – 3,309 гривень. Але хочу зауважити вашу увагу, що середня зарплата за 9 місяців по області складає 3531 гривень. На жаль, по нашому району поки що вона менша, ніж по області. По оренді паїв. Кількість орендодавців землі по району складає 5588 голів. Загальна площа орендованої землі складає 25,4 тисяч гектарів. Середній розмір земельного паю по району становить 4,54 гектара. В цілому виплата за 1 га орендованої землі склала 1511 гривень. Що на 413 гривень більше рівня минулого року. Розмір орендної плати за паї по договорах оренди в Зміївському районі складає 38,3 мільйона гривень. На теперішній час виплачено 26,9 мільйона гривень, що становить 72,2% від загального розміру орендної плати. В цьому році сільськогосподарські підприємства та фермерські господарства району завдяки наполегливій праці керівників, спеціалістів та працівників всіх професій завершують комплекс осінньополових робіт з добрими показниками і завданнями, які аграрії району поставили перед собою при проведенні осінньополових робіт, які будуть виконані. Доповідь закінчена. Дякую за увагу. А ось, підводячи підсумки проведення літньої оздоровчої кампанії в районі, завідувач сектору у справах молоді та спорту Марина Корчагіна зупинилась більш докладно на охопленні різними формами відпочинку дітей у оздоровчих закладах та наголосила на загальній фінансовій складовій кампанії. Період підготовки до оздоровчої кампанії було організовано роботу районної робочої комісії з питань перевірки дотримання умов перебування дітей в дитячих закладах оздоровлення. Особлива увага під час перевірок приділялася дотриманню санітарно-епідеміологічних умов та правил протипожежної безпеки і виховній роботі в дитячих таборах. Крім того, контролюючими органами проводились відомчі перевірки згідно з компетенцією та за певними графіками. І так, в поточному році в районі здійснювалася робота 5 заміських оздоровчих закладів – Біле озеро, Чайка, Аїст, Хафети і одного санаторії – Ялинка. Влітку 2016 року було відновлено роботу заміського закладу санаторного типу «Зелена гірка», який ми працювали в минулому році. Також на базі 17 загальноосвітніх навчальних закладів працювали пришкільні табори з денним перебуванням, в яких охоплено відпочинком 2570 школярів. В 16-му році на організацію роботи таборів з денним перебуванням з районного бюджету було виділено і використано 251,2 тисячі гривень. В минулому році ця сума становила 244,6 тисяч гривень.
Також влітку 16-го року з районного бюджету було виділено і використано кошти суми 382,2 тисяч гривень на придбання 107 путівок до заміських закладів оздоровлення відпочинку. Це Біле озеро і санаторій Ялинка. У 2015 році ця сума становила 294,1 тисяч гривень. А за рахунок коштів обласного та державних бюджетів район отримав 272 путівки. Обласні санаторії та оздоровчі заклади, які знаходяться також і за межами Харківської області, це і Херсонська область, і Одеська, та багато інших. В минулому році ми отримали 184 путівки. Взагалі, під час проведення літньої оздоровчої кампанії різними формами відпочинку та оздоровлення було охоплено 6637 дітей, що становить 100% від загальної кількості дітей віком від 7 до 17 років. В минулому році також ця цифра становила 100%. Взагалі, організованими формами оздоровлення та відпочинку охоплено 4272 дитини, що становить 64%. У 2015 році це була цифра 58%. За рахунок коштів районного бюджету оздоровлено 40,3% дітей шкільного віку. Також у зв'язку зі змінами, внесеними до закону України про оздоровлення та відпочинок в частині розширення дітей пільгових категорій, які потребують особливої уваги і підтримки, у 2016 році у нас на 12% збільшилась кількість дітей пільгових категорій. Тому під час проведення літньої оздоровчої кампанії максимальну увагу було приділено саме цим дітям. І так, у нас в цьому році 100% оздоровлено дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, це 116 дітей. І максимально охоплено оздоровчими та відпочинковими послугами наступні категорії дітей. Це діти-інваліди, 102 чоловіка, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей, 838, діти, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, 42 дитини, діти диспансерної групи, 2678 дітей, творчо обдаровані діти, 176, діти працівників агропромислового комплексу та соціальної сфери села, 634 дитини, діти внутрішньопереміщених осіб, 59 чоловік, і діти, батьки яких загинули, постраждали або беруть безпосередню участь у проведенні антитерористичної операції, 42 чоловіки. Фінансування даних заходів здійснювалося за рахунок виділених установленому порядку коштів з державного та місцевих бюджетів, коштів підприємств, організацій, установ та батьківських коштів. Так, в поточному році на оздоровлення та відпочинок з дітей з районного бюджету було використано 965,2 тисяч гривень. В минулому році ця сума становила 861 тисячу гривень. Залучити позабюджетних коштів вдалося близько 7 мільйонів гривень. В минулому році це було 5 мільйонів. Протягом літа в усіх оздоровчих закладах проводились перевірки санітарно-гігієнічного стану, не було випадків масових захворювань дітей. Районної державної адміністрації надавалась всебічна допомога керівникам оздоровчих закладів. Стан проведення літньої оздоровчої кампанії 2016 року був на постійному контролі районної державної адміністрації. Внаслідок чого всі заплановані заходи були виконані і проведені на належному рівні. І на завершення своєї доповіді я хотіла подякувати в першу чергу керівникам заміських оздоровчих закладів, керівникам пришкільних закладів за якісну організацію і проведення літньої оздоровчої кампанії. І також хотіла проінформувати присутніх про те, що Харківської обласної державної адміністрації та Харківської обласної радою в 2016 році до Дня Харківської області були відмічені два керівника заміських оздоровчих закладів, які розташовані на території саме Зміївського району, за якісну організацію і високі показники оздоровлення. Це керівник заміського оздоровчого закладу санаторного типу «Зелена гірка» та санаторію «Ялинка». Дякую всім, у мене все. По завершенню розгляду членами комісії були прийняті відповідні рішення щодо розглянутих питань та окреслені зауваження, які обов'язково будуть враховувати у наступних звітних періодах.